Друзі, привіт! Це «Лод жіночих та чоловічих піжам» з символікою улюблених фільмів та кіногероїв. У лоті 9 піжам, 7 жіночих та 2 чоловічих. Жіночі піжамки «Гаррі Поттер», їх дві моделі – чоловічий «Бетмен» та «Аквамен». Почнемо з жіночих. Це «Гаррі Поттер». Їх у лоті 5 штук. Вони усі у розмірі «С». Спереду принт Хогвартс. Піжамки всі із бавовни. Еластичний пояс зі шнурочком. Кишеньки. Наступна піжамка. Такі холоці дві. Розмір S та L. Це теж піжамка Гаррі Поттер. На ковтинці такий принт внизу. Веселі штанці, еластичний пояс, шнурочок внизу на манжетах. І чоловічі піжамки – це «Бетмен», розмір «М», піжамка з коротким рукавом. Штанці з еластичним поясом, з кишеньками. І остання піжамка, чоловіча, теж короткий рукав, аквамен. Штанці з еластичним поясом, з кишеньками, внизу на резинках. Лот коштує 2340 гривень, вартість однієї піжами 260 гривень. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую.